Денис Казанський, журналіст і колишній учасник тристоронньої контактної групи, повідомив про те, що Росія готує масштабні провокації на території Білгородської, Курської та Брянської областей із вибухами в житлових масивах. А до речі, всі ці історії з вибухами житлових масивів, це ж не є чимось новим для Росії. Ми ж з вами пам'ятаємо вибухи в 1999-му, так, році, в самій Москві. І в Казані була, до речі, гучна історія. Тоді навіть взяли представників там спецслужб, які закладали вибухівку під виглядом мішків із цукром. Насправді це був гексоген. В звичайну житлову хрущовочку. І через неузгодженість роботи спецслужб, значить, нейтралізували цих тих, хто закладав, з'ясувалося, що вони мають зв'язки із ФСБ, наскільки я пам'ятаю. Зараз з нами Денис Казанський на зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Отже, докладніше про зміст цієї можливої провокації, в тому числі з вибухами в житлових масивах. Розкажіть, будь ласка, що відомо? Ви маєте на увазі про яку саме провокацію? Я маю на увазі про те, що ви повідомили, про те, що зараз готується провокація на території Білгородської, Курської та Брянської областей. Вона не планується саме житловими масивами. Там, за інформацією розвідки, вони намагаються створити враження, що нібито збивають наші літаки та безпілотники, які нібито намагалися там бомбардувати цю територію, щоб звинуватити просто Україну в нападі на територію Росії, хоча йде війна, і Росія повністю бомбить і завдає ударів по нашій території, тому я взагалі не бачу нічого дивного в тому, що не з природнього в тому, що Україна може захищатися і завдавати ударів по російській території, але вони все одно намагаються влаштувати такі провокації, за нашою думкою, для того, щоб просто мобілізувати росіян на війну, тобто, принаймні, якусь частину, пояснити, викликати отакий гнів в російських громадян, які, ще не до кінця повірили в необхідність війни проти України, не підтримують її. Це єдине, що я, можу припустити, тому що багато чого з того, що робить Російська Федерація, воно не піддається взагалі логічним поясненням, а це просто якийсь кривавий цирк, те, що відбувається після 24 лютого. Менше з тим, ми бачимо, що це відбувається, і залишається реагувати і висвітлювати ці події. Тобто, окрім пропагандистської суто мети, це і організація мобілізації. Політика нацьковування і пояснення, чому відбувається мобілізація. Ми з вами реагуємо навіть інформаційно, це на випередження все це діє, так? Якісь ще заходи потрібно проводити для того, щоб подібні гляєвіцькі провокації, та це ж в стилі Гляєвіца насправді, нейтралізовувати? Ви знаєте, мені тут важко щось сказати, якось коментувати взагалі ці там провокації, тому що ви знаєте, Гляєвіцька провокація, вона ж відбулася, коли не було безпосередньо війни між Німеччиною і Польщею. А коли вже Німеччина на Польщу напала, якісь провокації, вони втратили жоден сенс. Тому і в даному випадку, я не знаю, як, в принципі, можна реагувати на подібні заяви Росії, окрім спростовування, оскільки війна все одно вже йде. Вони вже все одно напали, вони на нашій території, вони завдають ударів по нашим містам, вони вбивають українців, мирних мешканців, жінок і дітей. Тому тут залишається лише захищатися. А те, що вони там десь заявляють, воно, мені здається, вже взагалі не має жодного сенсу, тому що вони вже своє справжнє обличчя агресора показали. Вже ні в кого немає сумнівів в тому, що відбувається.
ніяких не може бути двійних стандартів з приводу того, що відбувається. Якщо раніше, коли була російська гібридна агресія на Донбасі, ще були різні, скажімо так, точки зору на те, що відбувається, тоді Росія проголосувала свою, скажімо так, оцю брехливу версію того, що це внутрішній конфлікт. Зараз цим очевидно, що це російська агресія, що це не внутрішній конфлікт. Вони напали віроломно, без оголошення війни, і тому всі їхні там намагання якось, скажімо так, Україну в чомусь звинуватити, воно точно не має жодного сенсу в плані там впливу на світ, на світову спільноту, на якусь загальну суспільну думку в Європі там чи в США. Можливо, вони єдине, що для чого вони роблять, щоб в очах своїх власних громадян виправдати оце людожерство, яке вони тут вчиняють. Ну так, і треба ж забивати ефір якоюсь інформацією, коли весь світ показує злочини, скоєні в Бучі, наприклад, в передмісті Києва, загалом в багатьох містах. А що вам відомо про Дениса? Можливо, щось вам відомо про те, як намагаються рекрутувати в російську армію громадян України, які опинилися зараз на окупованій території? Мені здається, це такий особливо витончений садизм, коли люди в окупованих містах, їх там заблокували. От я бачив повідомлення про те, що чоловіків призивного віку намагаються заблокувати саме з метою такої насильницької мобілізації в цю російську армію. Та? І, ну, власне, садизм полягає в тому, що прийшли окупанти і намагаються дати в руки зброю, щоб людина йшла воювати проти своєї країни. Та, такий, ну справді, от, ну, просто цинізм і садизм в квадраті. Чи можливо у вас є інформація стосовно цього? Ну, в мене є більше інформації стосовно того, що відбувається на тій території, яка окупована ще в 2014 році. Там дійсно відбулася ця так звана мобілізація, вона продовжується, і там відбувається фактично таке масове викрадення, да, людей, коли їх прям хлопають на вулицях і примушують дійсно взагалі без підготовки просто відправлятися на фронт і кидають на позиції, тобто під кулі, під снаряди. Це іноді нагадує просто вбивство, таке масове вбивство, яке не має жодного сенсу з точки зору військового. Ну, окрім хіба що цих людей кинути на минне поле, щоб подивитися, де вони підірвуться. Да, і таким чином вони пробили прохід для російських військових. Чи їх кидають просто під українські позиції, як це було в Маріуполі, щоб виявити ці вогневі точки, звідки стріляють. Тобто як в якості приманки. Це відбувається масово, і кількість загиблих, я думаю, вже йде точно на тисячі. А на Донбасі вони ж, звісно, приховують ці втрати. І головне, що їх же ніхто не рахує. Тобто, якщо Росія там ще мусить якось звітувати там у себе перед своїми громадянами за загиблі російських військових, виплачувати там якісь компенсації, все, то оцих, яких на Донеччині мобілізують і на Луганщині, вони ж ніхто, ну, з точки зору навіть там права, вони не росіяни, Росія за них не несе відповідальність, це якісь мешканці сірої зони, і відповідно і там і людям нема куди скаржитися і звертатися. Тобто це справжня трагедія. Щодо цих територій, які тільки захоплені Росією, я про такі масові випадки, да, от мобілізації такого поки немає точно, тому що вони просто фізично у них немає структури, щоб це зробити. Тому що там на Вордло, да, вони ж вибудували цю систему, у них там ці так звані військомати, і то тут на цій території це просто важко зробити, тому що вони фактично ще немає як такої цієї навіть окупаційної влади, вони намагаються там співпрацювати з якимись депутатами з ОПЗЖ, ну, зі зрадниками там, це, але ж, ну, це не влада, вони не поки що ситуацію до кінця не контролюють, там фактично якісь комендатури працюють, там окупаційні адміністрації, але провести там повноцінний призов, це наразі неможливо поки що, тому я думаю, що масово там такої мобілізації поки немає. Так, вони намагаються зараз
завербувати колаборантів для того, щоб створити ну такі певні структури, якби виконавчої влади. А чи доречно взагалі давати людям якісь рекомендації, як цього уникнути? Тому що звучить це справді дуже жорстоко, розмінування ну людьми, та тобто, коли на мінні поля женуть оцих ну новобранців, яких вони мобілізували. Я про це читав в дитинстві, читав в книжках про те, що робили гітлерівці під час Другої світової війни. Це мені нагадує, звичайно. Але чи існують справді якісь рекомендації, окрім того, щоб намагатись залишити окуповану територію? Як ви вважаєте, чи можемо ми щось рекомендувати людям, щоб з них не зробили, як ви сказали, приманку або ось таких живих розміновувачів? Ну от ви знаєте, справа в тому, що дійсно наразі є єдина така універсальна порада, це ну фактично виїжджати з окупованих територій. Бо як показали приклади Бучі, Ірпіня, ви ж бачите, да, що там просто йде геноцид. І якщо вже люди опинилися в окупації, то фактично допомогти їм якось немає просто жодної можливості. Вони опиняються во владі окупантів, і ті з ними вже роблять, що захочуть. Я зараз багато їжджу Київщиною і збираю от інформацію про те, що відбувалося в селах, які були окуповані, в містах. Ну, всюди, от в кожному селі, декілька людей є або розстріляних, або взагалі зниклих. Невідомо, де вони, чи вбиті, десь заховані, чи їх вивезли в Росію. Тобто це абсолютно от таке безправ'я і таке безглузде насильство. Тому що єдине, що можна порадити, це не потрапляти. Да? От багато хто так легковажно ставиться, навіть зараз от людям кажуть там з Донеччини, виїжджайте, що можуть бути бої за певні міста, треба евакуюватися. Люди не виїжджають. От вони є ті, хто евакуювалися, а є ті, хто кажуть, ні, ми будемо сидіти, ми будемо в наших домах, ми їх не залишимо. Треба розуміти, що ну немає нічого ціннішого за життя. І ті люди, які не хотіли кидати свої дома, свої квартири, вони у підсумку втратили все. І життя, і деяке майно, яке все одно було пограбовано або зруйновано снарядами. Тому це єдина порада одразу виїжджати, якщо є загроза окупації. Ті люди, які жили в Ордло, в них там теж я постійно от в своїх матеріалах якихось, звертаючись до них, я казав, що виїжджайте, там не буде нічого в принципі нормального до тих пір, поки ці території не будуть звільнені. І там, в принципі, час показав, що так насправді і є, тому що весь цей час, і ці 8 років там було безправ'я, там були злидні, економіка не працювала, вона тільки ставала ще гірше, гірше і гірше, права порушувалися людини, не платили нормальні зарплати, не платили гроші. У підсумку все скінчилося тим, що ця мишоловка просто закрилася, її захлопнули в лютому, і тепер вже ніхто не може виїхати. Ну, жінки можуть, але чоловіче населення фактично опинилося в заручниках. Хто не виїхав, ну, хоча б там принаймні до Росії, до лютого 22-го року, ті вже перетворилися на це гарматне м'ясо, яке зараз просто от нищать і вбивають. Навіть ті, хто встиг виїхати в Росію, вони фактично там живуть, їх в Росії не чіпають і не відправляють поки що насильно на фронт. Тому, ну, принаймні, от навіть ті, хто виїхав, виграли. А ті, хто залишився, все, це просто от така жива сировина, яку просто ніхто не цінує, яку саме використовують як оцей розходний матеріал. Тому єдина порада, яка може бути, не опинитися в такій мишоловці. Обов'язково виїжджати, якщо приходять якісь окупанти, якщо влада переходить до рук збройних бандитів. На щастя, ви бачите, що є і в Україні можливість там десь евакуюватися, і Європа зараз приймає. Тобто, ну, треба використовувати, звісно, будь-яку можливість, щоб врятувати життя і свободу. Так, і, до речі, евакуація, стосовно евакуації, влада закликає, українська влада закликає це справді робити. І ще із тих міркувань, що території
ми з вами сподіваємося, що вони не будуть під окупацією, але вони можуть опинитися в районі інтенсивних обстрілів. Це треба розуміти. Тому так, оцей заклик дуже добре, Денисе, що ви це озвучили. Зараз на прикладі ОРДЛО, де я так розумію, людей насправді це не злий жарт, людей просто можуть відловлювати на вулицях. Ну, вибачте, людина вийшла в магазин, і її, даруйте, мобілізували і дали в руки автомат. Та? Тобто це реальний сценарій для ОРДЛО? Я думаю, що ви знаєте, нереальних сценаріїв для ОРДЛО, на жаль, немає. Тому що все, можливо, абсолютно все, просто деякі люди не можуть цього, напевно, усвідомити, що там живе абсолютно безправне населення, з яким можна зробити все, що завгодно, і ніхто нічого не може цьому заподіяти. Завтра вони захочуть просто і почнуть банально там розстрілювати людей, на вулиці когось хапати, ставити до стінки, розстрілювати, і ніхто нічого не зробить. А що ти зробиш? Нічого. Тому, в принципі, все, що там відбувається на території ОРДЛО, це абсолютно реальний сценарій. Я вважаю, що там ніхто нічого абсолютно не застрахований. Ну і так, стосовно розстрілів людей, знову повертаємося до Бучі, Ірпеня, Бородянки і інших українських міст. То що вже говорити про такі чорні діри, якими є саме ці території, захоплені Росією, ОРДЛО. Денисе, чи вам щось відомо про долю людей, яких фактично насильно депортують на територію Російської Федерації з України? Це теж дуже різні люди, і їхня доля складається і абсолютно по-різному, тому що є люди, яких фактично депортують як біженців. Це, умовно кажучи, біженці з Маріуполя, які втікали від війни, опинилися на окупованій території, і їх, так би мовити, росіяни кажуть, що вони їх таким чином рятують. Вони проходять певні фільтраційні табори, такі табори для біженців, які дуже нагадують фільтраційні, і декого з них відправляють в Росію, і я так розумію, що у людей особливого вибору немає. Але це принаймні там одна ситуація. Вони фактично з ними поводяться як людьми, які втратили свободу, але принаймні їх там можуть привезти, їх саджають в ці там табори для біженців, забороняють їм виходити, там свободно переміщатися, але при цьому там їх годують і їх ні в чому не звинувачують. Це не в'язниця, це табір. Є інша історія, коли наших людей вивозять, яких в чомусь підозрюють, там в тому, що вони проукраїнські, або що вони якось допомагали українським військовим, чи вони були в теробороні, чи вони націоналісти, їх прямо вивозять до російських в'язниць, і вони утримуються як полонені, або ув'язнені, або заручники. Це інша категорія людей. Ми не знаємо до кінця, скільки таких людей є. Знов таки, зараз я на Київщині їжджу, і в кожному селі є люди, які зникли безвісті, і про них кажуть, це їхні родичі в це вірять, вони це кажуть, що цих людей вивезли в Росію, і вони називають, що вони в Курську знаходяться, чи там була інформація, що хтось в Білорусі знаходиться. Наскільки це правда, я не знаю. Може, це люди просто не хочуть вірити, що вони вбиті. І їм краще вірити, що вони в полоні. Але є інформація, прям доводять, що хтось каже, навіть вони телефонували, такі викрадені люди з Росії. І це просто звичайні люди. Є одне село, там Підбірськ, це Іванківський район на Київщині. Там 5 людей, це молоді хлопці зовсім, просто викрали, вони йшли, їхали на велосипедах, їх звинуватили, що вони коригувальники там вогню чи щось таке. Вони просто зникли, їх росіяни забрали, і росіяни пішли, і ці хлопці так не знайшлися. Про них кажуть, що вони в Росії, насправді, я не знаю, чи це так, чи ні. Дуже багато ще таких випадків. І є випадки, коли зараз вже обміни, це в цих обмінів вже звільняють цивільних, в тому числі, які були там на Херсонщині ув'язнені, на Харківщині. Тому, ви знаєте, я тут можу сказати, що насправді
я думаю, що дуже довго ми будемо шукати своїх громадян, визволяти своїх громадян. І ну, в будь-якому разі всі люди, які опиняються в зоні окупації, вони є в зоні ризику. Будь-кого з них можуть в будь-який момент звинуватити в якихось українських націоналістичних поглядах, чи от такі приписати їм такі з точки зору Росії злочини і їх закатувати, чи просто утримувати десь ув'язнені, чи що завгодно з ними зробити. І справді таких прикладів багато, особливо якщо от говорити зараз про Київську область, те, що робили там окупанти. Достеменно мені відомі подібні історії, наприклад, коли людей фактично захопили, людей, які намагалися підвести продукти харчування, вони навіть не були там в класичному розумінні волонтерами. Просто розуміючи, що там певне село відрізане на сьогодні від постачання, намагалися якимось чином допомогти і своїм автомобілем довести якісь продукти харчування. Вони були захоплені по дорозі. Це три людини, прізвища є, відомі. І місце їхнього перебування зараз абсолютно невідомо, як, власне, і автомобіль, на якому вони намагалися це зробити. Ось точно те, що Денис Казанський зараз розповів, таких історій по Київській області зараз справді дуже багато, їх потрібно документувати, збирати і намагатися все ж таки знайти цих людей, де вони перебувають, тому що за кожним із них це зрозуміло, що це людське життя і це трагедія певна. Серйозна трагедія. А Денисе, я хочу, щоб ми завершили тим, з чого ми починали. Це про ймовірність таких масштабних провокацій на території Білгородської, Курської та Брянської областей. І ми, ну, власне, якби розуміємо, що єдиний ефективний спосіб спростування – це поінформувати. От на упередження поінформувати, що такі провокації готуються. Інших способів, якби, ну, не винайшли ще, мабуть, люди. Та який механізм, як вони намагаються це зробити, щоб там дезорієнтувати? Ну, можливо, якусь частину там міжнародного співтовариства, можливо, я не знаю. Хоча ви критично до цього ставитесь. Але передовсім вони зрозуміло, що працюють на внутрішню аудиторію і просто хочуть провести таку мобілізацію під приводом того, що Україна напала на Росію. Вони ж не вперше це озвучують, правда? Та яким чином вони хочуть це зробити? Ну, тут мені щось важко вам сказати, тому що, ви знаєте, я сам до кінця не розумію, що вони можуть кому таким чином довести, на що вони розраховують. Розумієте, оця їхня абсолютно шизофренічна лінія поведінки, їхня оця публічна позиція, мені вона вдається, ну, тобто я взагалі не розумію, навіщо вони це роблять, те, що вони роблять, навіщо вони це кажуть. Тому що якщо от в 14-му році ми стикнулися, да, от вперше, напевно, з цією от машиною російської пропаганди, я пам'ятаю, як ми багато от приділяли цьому уваги, ми дискутували про те, що от наскільки Росія підступна, от їхня пропаганда, вона така, от що вони так викривляють. Ні, Дениса, ви мене не так зрозуміли. Я не кажу про те, для чого вони це роблять. Яким чином вони намагаються скомпрометувати Україну? Та от який у них механізм для цього є? Ну, ви знаєте, от я продовжу. Просто в тому-то і справа, що якщо в 2014 році в них були от такі, ну, вони своєю пропагандою, да, от різними такими вигадками намагалися компрометувати і створити таке враження, що от українці – це такі карателі, фашисти, і самі українці винні, самі на себе напали, у нас внутрішній конфлікт, то тепер я не розумію, вони намагаються сказати, що ми самі себе там обстріляли по Краматорську, українська армія сама по своїх позиціях запустила точку У, вбила людей, ну це маячня, я не знаю, хто в це може повірити. Тобто вони якісь примітивні, такі, знаєте, абсолютно недолугі, висловлюють постійно звинувачення, що, наприклад, там от російська армія не стріляє по цивільних об'єктах, це українці самі. Ну, тобто, знаєте, до 24 лютого Україна не обстрілювала сама свої вокзали, спальні райони, я не знаю, там лікарні, роддома, не руйнували Маріуполь, а як тільки
Путін почав війну проти нас, почав вторгнення, одразу ми всі почали самі себе обстрілювати. Ну, здавалося, це ж маячня, ну хто може таке взагалі вигадувати? А менше з тим, це їхня риторика. От так от вони на повному серйозі, вони так намагаються виправдати те, що відбувається в Україні. Вони кажуть, що ми самі винні, що вони на нас не нападали, а це спецоперація, а українці самі собі себе обстрілюють. Ну, тобто, я не знаю, як це коментувати. Це Ви знаєте, я це називаю інформаційною шизофренією, а весь світ, якому вони це транслюють, має замислитись. А навіщо? Тобто руйнування власної країни в обмін на що? На те, щоб нас в світі пожаліли? Ну так даруйте, будь ласка, руйнувати свою країну заради там гуманітарної посилки з ковдрами, там я не знаю з чим, а можливо навіть із зброєю, це звісно цілковитий маразм, але так справді так працює ось ця медійно, я не знаю, імперія цих кілерів путінських. Дякую, на зв'язку з нами був Денис Казанський, журналіст, блогер і активний учасник українського руху опору. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.